Легковик, який втрапив в ДТП, згорів вщент, каже виконуючий обов'язки начальника Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник, та називає можливі причини займання транспортного засобу. На місце події прибула слідчо-оперативна група, де було встановлено дійсно загоряння транспортного засобу внаслідок ДТП. Причиною загоряння транспортного засобу, ймовірно, стало дорожньо-транспортна пригода, оскільки водій, власник цього транспортного засобу, що загорівся, не витримав дистанції руху, зіткнувся з транспортним засобом, який рухався попереду нього. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні у середмісті Хмельницького. Легковик не розминувся із машиною міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». У результаті зіткнення «Шевроле Лачеті» загорілась. Як це сталося, бачила Людмила Ємець. Їхала 65-та служба таксі, стукнулася всю попередню машину, Хмельницькводоканал. Сидів собі. Тут повіяв вітер, загорілася ця машина. Багато людей зібралося, хлопці до нього почали казати: виходь з машини. Він в шокі, схватився за руль, сидить, не вилазить. Відкрили, вірніше, праву дверцю, що вилазь через ту дверю. Він схватився за руль, і не сидить і не вилазить. Нема ж трусило. Хлопці розбили вже це стекло, зібралися люди, тут що чоловіка 4, почали його витаскувати. Майстер Хмельницькводоканалу Анатолій Замогильний каже, удар був не сильним, проте відчутним. Та додає, «Шевроле» загорілось не відразу. Їхав на виклик, зупинились, ззаді їхала машина, таксі вдарилась, через пару хвилин загорілось. Вийшов з машини, ззаді машина вже стоїть, газує. Пару хвилин тільки ревів на оборотах, а потім загорілося. Водій «Шевроле» Олександр натомість каже, його автівка загорілась моментально та стверджує, із палаючого авто вибирався сам. Під капота просто огонь пішов. Остановився, почав виходити. Тягнули просто на цю сторону, а мені треба було на ту вийти. Автівка одразу загорілась. Моментально. Окрім легковика, який згорів, ушкодження отримав автомобіль, що був припаркований поруч. Дарина Денисенко, Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.